сьогодні ми зібралися обговорити дуже важливі організаційні питання проведення пленарного засідання сесії обласної ради, яке відбудеться завтра о 10-й годині. На обговорення сьогодні пропонується три питання. Це забезпечення правопорядку під час проведення сесії. Друге – технічне питання щодо формату голосування. І третє – різне. Не заперечуєте з таким порядком денним? Поки ні. Отож, переходимо до першого питання – забезпечення правопорядку під час проведення сесії. Шановні присутні, на адрес тимчасової президії надійшло декілька звернень від громадської ради при Полтавській обласній державній адміністрації, від Народної ради міста Полтави. Зміст цих звернень я на загал зачитаю, наприклад, Народну раду міста Полтави. Заява. Народна рада міста Полтави обурена фактом бездіяльності правоохоронних органів під час проведення засідання Полтавської обласної ради 24 листопада 2015 року. В чому вбачаємо факти бездіяльності? Перше. Постійне порушення регламенту Полтавської обласної ради представників уявної громадськості, які не входять в жодне обласне або міське об'єднання. Друге. Втручання представників політичних сил у роботу Полтавської обласної ради. І третє. До сесійної зали були пропущені люди у спортивному одязі, які ображали депутатів і зухвали себе вели під час цього засідання сесії. Відповідно, вимагаємо забезпечити порядок проведення сесії згідно регламенту, надавати слово громадськості згідно регламенту, стаття 28, пункт 4, не пропускати до сесійної зали людей віком до 18 років. В цей час вони повинні бути на навчанні, в навчальних закладах. Запровадити обов'язковий паспортний контроль. Не пропускати до сесійної зали людей в спортивному одязі. Не дозволяти ображати і провокувати депутатів обласної ради під час засідання. Видаляти із сесійної зали порушників діючого регламенту. Голова Народної ради міста Полтави Дащенко. Зміст звернення громадської ради, він майже такий самий. Я б, чесно говоря, тут, я прошу прощения, добавил, що і депутатів треба не провоцировати. Потому вот эти движения, за это надо действительно голову сносить, за вот это надо. Там згідно... Стосовно заяви питання. Є звернення депутатів до вас стосовно того, що їх ображав хтось? До мене особисто немає. Чим підтвердити слова, що хто-то когось образив, якщо немає людей, які пожалувалися на те, що їх хтось образив? Це залишається просто словами. Ти ж думаєш, подивися, один плюс один, телебачення, подивись, один плюс один, як Мацьок ображав депутатів. Володь, зачем ти починаєш? Немає Народної ради міста Полтави, а є ГО Народна рада міста Полтави. Хто звернувся? Що? Громадська організація звернулася. Народна рада міста Полтави. Її немає в місті, в Полтаві її не існує. А існує тільки ГО. ГО Народна рада міста Полтави. Майдан Полтавщини існує. ГО існує. Скрізь. Існує. Да, громадська організація. Да, існує. Хорошо, я потім розкажу тобі, хто тобі його створював, як вони існують. Шановні, можна слово? Володь, дивіться, давайте працювати, я написав до листа, давайте працювати згідно регламенту. В регламенті все є. Значить, там написано чітко, відкрите і все остальне. Слово надається громадськості перед началом, значить, згідно заяви. Все, надали, хай громадськість сідає в зал і слухай, потім вирішують, це депутати. І вирішують депутати, а не так там стояти і ламати трибуну. Хто це тільки ж балакав? Це я балакав, хто? Я балакав, дальше. А хто ти такий? Хто ти такий? Ну хто ти такий? Хто? Такий самий, як і я. Шановний головуючий, засідання обласної ради, яка проходить в такому режимі. Подождіть, будь ласка. Ще ми не розпочали навіть конструктивну розмову, я вже чую про те, що, як ви там зазначили, голову відбивати, чи що ви зазначили? Ні, я говорю, депутат, який, якщо дозволяє собі отак,
то з депутатом треба розбирати. Ну, з цим депутатом Факером вже хай розбирається Генеральна прокуратура, куди я подав відповідну заяву про вчинення ним злочину. Зокрема, хуліганських дій. Все, це Генеральна прокуратура розбирається. Друге, ви сказали про те, що голови сносіть. Кому ви будете... По кому ви сказали? Я чітко вас почув. І відеокамери записали. Ви сказали, голови зносить. Я кому саме покажіть? Ви депутат також? Ви депутат з фракції БЮТа? Хто вам сказав? А звідки ви? Ні, так а ви звідки? Це вони показують там. Будь ласка, давайте по суті питання. Ні, так це по суті. Я хочу зараз почути. Ви вириваєте з хати і неправильно. Кому ви хотіли голови зносити? Я б один чоловік говорив, депутат це дозволяє туди показувати, йому за це треба голову оторвати. Ви розкажете, що і общественності голову оторвати. Давайте вже якось слухати. Так ви слухайте і говорите, що взагалі, о чому ви говорите, розумієте чи ні? Давайте повідомимо. Якщо таке слово може подати. Власне, хто вже взяв? Громадська рада придержує адміністрації голову. Ми там трошки інше. Більш вона розширена, але там таких немає радикальних якихось речей, крім такої одіозної фігури, як представник громадськості, як він каже, пан Масюк, який практично нас пропіарив на весь бувший Радянський Союз. Бувши, я маю на увазі, я повернувся із Великої наради в Черкасах, і всі колеги питали, що там у вас робиться, у вас що, сумасшедший дом, що там випускають таких людей. І я з приводу цього ще хочу сказати. Тут вина тимчасової президії, яка вела це засідання. Тому що тимчасова президія не повинна цього допустити. Якщо бачить одіозна фігура така, от тоді тільки може звернутися до правоохоронних органів, і правоохоронні органи можуть виконувати свої обов'язки, коли це зробить президія на думку депутатів, враховуючи більше думку депутатів. Те ж саме стосується і блокування трибуни і тому подібне. Якщо ви бачите в президії, що це не дає можливості працювати такому поважному органу, як обласна рада, от тоді ви можете звертатися до охорони правопорядку, і вони тоді можуть діяти. На сьогоднішній день вони можуть діяти тільки тоді, коли почнеться бійка, когось будуть не ображати навіть, а бити, тоді може міліція чи поліція втрутитись. Це президія не зробила. Інша справа. Коли обиралася лічильна комісія проведення цього, ви просто її назвали прізвище, проголосували і обрали. На думку громадської ради, ми вважаємо, що лічильна комісія повинна складатися із одного представника від кожної фракції. Це в регламенті записано. Але ця комісія, до чого веду? Ця комісія повинна рахувати, він від комісії там, ну, партії БЮТ, що пройшла, він рахує свої голоси, БЮТ. Той голосує за свої, за аграрію, той свої голоси і подається голові лічильної комісії, і це не затягує. Вибачте, нарахує своє, скільки треба. Не треба от придумувати. Не треба придумати. Володимир Семенович, не перебивайте. Це його думка. Це моя думка. Так ваша думка. Наша, ви ж наша бляша на когось. Ми пропонуємо. Ще раз скажу, це наша думка. І останнє, з приводу цих скандальних речей, які зірвали два засідання. Третє засідання не може бути зірване, не маємо права ніякого. Ми залишимось без бюджету, якщо не буде дійти до кінцевого результату. І це постраждає вся громада. Коли знову ж таки президія бачить, що йде на зрив повністю цього, звертається голова президії, чи хто веде це засідання, до депутатів обласної ради із тим, щоб визначитись, в якому режимі проводити це засідання. Ви маєте повне право це засідання робити в закритому режимі, тому щоб на вас уже ніхто не впливав. Тому що ми можемо кричати, битися головою об стінку, казати, що не так, все. Обрали вас люди, обрала вас громада всієї Полтавської області. І ця громада повинна виконувати в законному порядку. Але зробити засідання закритим без рішення такого, як я сказав, на це ми не маємо ніякого права. Люди прийшли, все бачать, що таке твориться. От тоді тільки можу ставити це питання про проведення закритої сесії. Дякую.
Дякую. Можна доповнити трошки? Та ні, давайте я за лічильну комісію зразу скажу, тому що це ж уже ж і мене особисто, і ще я голова комісії. Спокійно, давай. Я спокійно. Спокійно, спокійно, дайте хоч слово сказати. Я мовчав, два зібрання і тут. Ви знаєте, я ще пам'ятаю, і в мене пам'ять дуже добра. В ряду було 17 чоловік, 10 за, 7 проти. Мене через сутки, через двоє спитали. І не треба казати, б'ють свої, считатиме. Кожний своїх насчитає, що у вас більше буде, чим у залі депутатів. Я з Литвиненком, Олександр Васильович, який тут 30 років проробив в обласній раді, він запитав його, кажу, як рахувати? Він каже, представник від кожної фракції рахує. Якщо потрібно, каже, ведіть додатково, що кожний, хто порахував, виходить до мікрофона і говорить, я член лічильної комісії Бугрі, в ряду 17, 10 за, 10 проти. Хочете, провірте ще раз. І не треба отут новшества заводити нам. Ні, ми аргумент почнемо. Оце вам весь аргумент. Олексій, буквально два слова я забув сказати. І ще одна пропозиція, коли йде під рахунок голосів вже, коли голосування сталося за голову, ну, білі, я маю на увазі, потрібно виділити місце, щоб не заважали тим, хто рахує. Яка ж зона повинна бути до цього, щоб видно було і тим, хто бачить, ну, хто повинен дивитися, і громада, щоб саме головне, щоб представники громади теж бачили це. Не висіти над ними, над цими. Ми теж по регламенту запросили, що туди ніхто не має права. Так, правильно. У мене сьогодні наші пропозиції по лічильній комісії, щоб це було відкрито. Нам цікаве таке, бюд. 10 голосів, і говорить, бюд 10 голосів, солідарність 15 голосів, чи там 8 голосів. І ми бачимо, за яку кандидатуру хто голосив. А якщо ви рахуєте по рядам, там можна що хоч робити, відверто говоря. Це наша думка. Ви правду, ви депутати, ви подумайте. І ми вважаємо, ми будемо, що за таке рішення за голову такі-то фракції, а якщо ви перемежете, то нам невідомо хто. А там ми бачимо обличчя фракції. Дякую. Зараз якраз дійшов до цієї теми. Доброго дня всім, шановні члени президії запрошені. На попередньому другому пленарному засіданні першої сесії обласної ради на адресу лічильної комісії та безпосередньо мою пролунали безпідставні вигадані звинувачення щодо начебто фальсифікації під час підрахунку голосів по відкритому голосуванню. Офіційно заявляю, що лічильна комісія свою роботу проводила відкрито та без будь-яких порушень. Кожен член комісії наділений рівними правами та можливостями. Діяльність комісії здійснюється на підставі її засідань, на яких приймаються організаційно-правові рішення. Звертаю вашу увагу, що жоден член комісії не піднімав питання, що за результатами відкритого голосування комісія оформлює протокол. Тому комісія була вправі вести спільний підрахунок голосів шляхом подачі результатів членами комісії голові без оформлення протоколу. Отже, враховуючи дані обставини, мною було попередньо проведено перевірку електронної системи підрахунку голосів. Як стало відомо, на сьогоднішній день в обласній раді наявна електронна система голосування програмована в кількості 120 депутатів попереднього скликання. Нова програма електронної системи голосування готується. Тому я вийшла з пропозицією дане питання обговорити на Погоджувальній раді за участі голів фракцій представників громадськості з метою прийняття спільного рішення щодо подальшого формату проведення відкритих голосувань. І сьогодні також моя пропозиція, зараз стара система рада працює, і після засідання також можна спуститися в залу засідань і протестувати, зареєструватися і протестувати, вона працює. Незрозумілих причин вона не працювала, не була включена. І не потрібно піднімати руки депутатам і ходити лічильній комісії і голосувати за, проти. Ми чітко перевірили, ми зареєструвалися, я тільки могла проконтролювати. Те, що звинувачує в мій бік, що я втручалася, я не маю права втручатися. Я проконтролювала, ми зареєструвалися, ми разом можемо сісти з вами, всі зареєструватися, хтось за, хтось проти, і на табло, і на два табло збоку, і головуючому на стіл виводяться дані. І ми зможемо, лічильна комісія безпосередньо, проводити порядок таємного, забезпечити порядок таємного голосування. І, звичайно, так як ми кажемо про те, що, як наголосив пан Бугрій, що може оголошувати, а краще я підготувала зараз такий як протокол, де кожен член комісії підійшов, він ставить цифру і підпис свій. І я вже оголошую за їхніми результатами. Але це тільки в тому маленькому випадку, якщо дійсно якийсь буде збій. На сьогоднішній день збою немає, і я чітко впевнена і переконана, що ми можемо працювати по цій системі і голосувати.
Ми можемо такі підписати. Шановна пані, значить, я ставлю вас до відома, і тут присутні скажуть, хто був. Неодноразово ця система давала збій, пам'ятаєте, да? Неодноразово. І тому я особисто, ми як хочемо, давайте, я їй не довіряю. Елементарно ще пропоную рахунки зробити по СЕК, по фракціям, щоб ми бачили, громадськість повинна бачити, що фракція та за то, фракція скільки голосів за то, ми будемо бачити реально. Для чого? Для чого це? А це тиск на депутатів. Тому що депутат з другої фракції буде боятися проголосувати проти, тому що це висвітлиться. Ви хоч думаєте головою, що пропонуєте. Таємно ніхто, ти ж туди не бачиш. Люди добрі, це дуже просто робиться. Так. Якщо у когось виникають сумніви щодо технічного використання голосування, запросіть сюди технічного керівника цієї системи. У кого виникають сумніви, спустіться в зал, перевірте це все, як воно голосує і тому подібне. Це елементарна система Ради, розрахована на будь-яку кількість депутатів. Там тільки програміст виставляє загальну кількість депутатів, вона все вираховує. Так. Там немає нічого, вона не працювала іменно під 120. Вона зроблена на будь-яку кількість. Вона працює у Верховній Раді на 450 і тут буде на 60. Це саме я погоджуюсь з тобою. Погоджуюсь. Це дві системи в Україні, які працюють. 120 депутатів. Це тому, що там програмісти проголосують 84 депутати, 41 депутат проголосував за, 43 воздержались. Яка тебе різниця? Буде у тебе 60 голосів, загоріться зелений, або у тебе буде красним воно горіть? У тебе 84 депутата, 43 проголосували, Олег, ну тільки в кінці буде написано, рішення не прийнято, щоб тоді ж преса не взяла це. Це стоїть в тому, що ви знаєте. Ви ж переталкуєтеся за розвої. Ви ж свої. Вас основною вопрос. Ми за, ми не ставили це питання. У вас один вопрос. Тот вопрос, який йде о виборі голови і секретаря, він в закритому режимі. Тобто це буде бумага. Все остальні вопроси процесуальні. Ви можете голосувати в открытом всім. Все. Які проблеми? Давайте я ще трошки поясню. В чому питання є і чому винесено зараз на обговорення? Значить, дана система у нас програмована на 120 депутатів на попереднє скликання. І змінювати, як ви кажете, її неможливо. Втрутитися в її і змінити час на 84 – це неможливо. Зараз прийде відповідний адміністратор цієї системи, він пояснить. Чому розробляється основа програма на 84 депутата? Тому що ту змінити не можна. Вона закривається з метою уникнення доступу. І щоб не коштів виділяється на коштами. Це тут питання технічне, не кошти. Ми зібралися не з коштами. Ми зібралися, щоб піти нормально, конструктивно працювати. Послухайте, є два варіанти. Є два варіанти. Або ж продовжується голосування через лічильну комісію, тобто відкриті голосування, підрахунок іде лічильна комісія. Головою лічильної комісії розроблено положення, що закріплюється кожен депутат за відповідним рядом, прізвище, розроблений бланк, де вноситься прізвище депутата і ряд, за яким його закріплюється. Депутат відповідного ряду підраховує голоси, підходить до голови і секретаря лічильної комісії, заносить свої дані і ставить підпис особистий. І тоді тільки голова і секретар оголошують результати. Це один варіант. Але це ми ускладнюємо і процес збільшується процес по часу. Нам треба розглядати питання, рухатися далі, а ми не можемо, ми будемо питати півчаса тільки по одному питанню підрахунок. Багато часу. Тоді від громадськості і від депутатів ще така пропозиція поступила, що давайте все-таки може по старій системі голосування. Але я хочу пояснити, в чому там питання. І чому ми зібралися тут? Щоб завтра не виникало ні в кого питання, не було звинувачень, коли буде написатися на табло, рішення не прийнято. Тому що, буде, ну дивіться, якщо беремо, завтра, якщо по якомусь питанню 50 буде, дайте я докажу, 50 голосів депутати дадуть, система покаже, що рішення не прийнято, але по нашим кількості депутатів рішення буде прийнято, тому що 43 треба. В'ячеслав. Ви зрозуміли, щоб завтра не було ніяких питань, щоб ви не кричали, що можна змінити. А можна до вас питання? А коли почали розробляти нову систему Ради на 84 депутати, і коли вам стало відомо, що буде вже 84 депутати, а не 120? Тобто скільки часу потрібно розробити? Тобто чому до цих пор не зробили? Ну він технічний є, будь ласка, прийшов, хай скажу. Програма розробляється 16 октября.
на даному етапі вона ще не готова. А цю не ця програма, вона розроблена на 120 депутатів. А ви можете озвучити, хто її розробляє? Та ну наша технічне питання, це зазнається труднощі нічого. Тобто це друга компанія? Друга компанія. Тот, хто розробляв цю, що зараз у нас в залі, работника нету, он уехал куда-то, то ли во Львов, то ли за границу. Хорошо, когда вы подавали заказ, у вас была оговорена сумма контракта и время, когда она должна быть? Сумма нет, время месяц-два. Месяц-два? Да. Они показали нам новую версию программы, она нам не подходит. Так, я педагог славу. Так, значит, у меня питание. Да. Это рівень просто программистов. У меня питание. Шановные участники сбора. Ви бачили, парламент вчора показував Англії. Голосують руками. Не треба видумувати те, що потім... Що ви нас тягнете? Я хочу, щоб було відкрито. А ми і так відкрито, Петро. Вони ж будуть голосувати тільки по тим питанням, вони по голові, по заступникам. Так і таємно голосувати. Так і ті ж переносять. Це питання. Ми говорили за нову, ми вже зрозуміли систему. А за стару систему, і Людмила Вікторовна також наголосила, про те, що буде чітко видно, стільки за і стільки проти. Просто буде в кінці написано, рішення не прийнято, але головуючий на екрані все буде чітко бачити, стільки за, стільки проти. Ця система працює вже 5 років. І ви працювали по ній 5 років. Да. І чітко буде видно, стільки за і стільки проти. То які можуть бути питання? Вона надійна. 5 років пропрацювала. Вона працювала, вона працювала. Те, що самі пропрацюємо далі. Ось якісь, Шамоненко, що якісь збої були. Ну, може, один-два якісь. У нас, ми почули багато закидів щодо громадськості, що ми там зірвали два пленарних засідання. Я хочу вам повідомити, що ми не заважали голосуванню. Голосування перший і другий раз пройшло. Те, що один із висунутих кандидатів не набрав необхідну кількість голосів, це також наша вина? Чи може це вина тих, хто їх висовував? Тобто на дві сесії пройшли голосування, які не визначили переможця. Чим громадськість зірвала ці засідання? Які претензії до громади? Це вам ніхто не висуває. Да є, зараз я чую, що громадськість зірвала два засідання. Ви про що? Ні, ну хто це каже? Заступитися, ні. Олександр Іванович, мається на увазі народу, от коли ви були там із своїми хлопцями, я ще як вела засідання, попросила, спустили сніз, попросила, навіть пішли, сіли. Ну коли оці хлопці в брюках дійсно спортивних і в одязі, ви ж ще не знаєте, що я ледь умовила не блокувати двері. Я там сиділа в першому ряду, дівчина підійшла, зовсім юна дівчина. Все, пацани, блокуємо двері. Які двері? Хто ти така? Оті люди, що сидять, вони депутати, обрані і зареєстровані. За них проголосували, я спеціально передивилася. Саша, закрий двері, бо... Закрий двері. Іди, бо водою. Дивіться. Саме ну, неважно, так. Це були представники цивільного корпусу полку Азов. Ці люди мають пряме відношення до правоохоронної структури, так як Азов входить до УМВС. І ті закиди, які на нашу адресу лунали, що вони нібито там неповнолітні, то я вам кажу, що всі там повнолітні, всім більше як 20 років. Ви зрозумієте, коли вони бачать, що вони на екранах телевізору, коли вони бачать, що вони красавці, і що, а тепер вони побачили себе по всій Україні, я не знаю, може і за межами України. Тож не доведи Господі ще раз зайти їм туди. Навіщо? Ви ж самі громогласні керівники громадських організацій. Ваше питання. Якщо депутати не спроможні нормально вести сесію, вирішувати якісь питання, якісь проблеми там чи ще щось, тому береться за справу громадськість. Розумієте? Саме під час порушення. Ну чого? Коли порушували регламент, тоді ми і повставали. Ви про що? У мене до вас, давайте всі так, як Горбачов, консенсус. Прийдемо до якоїсь злади. Ви будете вести там, ну з вас президії, хто там вам вирішить, ви чи як там будете? У нас таке прохання. Хто йде до мікрофона,
представляєтесь. Люди, якщо вийшли, хто ви такі? Ми вже знаємо, дійсно. Двідки ляви, кого представляєте, прізвище, назвіть. Там ніхто не може дійти до мікрофона, тільки по визову, хто написав заяву по регламенту. Так, хто я, йтиме? Я просто запрошую до мікрофона. Якщо хтось приходить, невідомий, хто і не представляється, значить є правоохоронні органи, товариш міліція, прошу, людина невідома. Зараз якраз підходимо до цього питання. Значить, прошу таке, щоб ви вирішували. І я в регламенті вже написано. Якщо люди прийшли, требувати на засіданнях облдержадміністрації, а не облради. В регламенті все записано, як? Ну ви ж бачите, що? Куди ти говориш? Ні, ну не стоять уже так. Значить, якщо ви підняли питання по регламенту чітко вказано. Стаття 37. Доповіді, співдоповіді, виступи в обговоренні виголошуються з трибуни. Заяви, запити, запитання депутатами та запрошеними від мікрофону в залі. При цьому депутат називає своє прізвище. Тобто ми чітко почули з вами, що доповіді, співдоповіді, виступи в обговоренні виголошуються з трибуни. Там було це керівники департаменту. Сідайте. Запрошені всі з мікрофону в залі. Головуючий зараз якраз буде по цьому питанні. Ну і відповідно, в мене звернення до працівників правопорядку. Шановні працівники, представники органу правопорядку, прошу вас під час проведення 4 грудня 2015 року пленарного засідання сесії Полтавської обласної ради забезпечити громадський порядок та громадську безпеку в сесійній залі обласної ради, заборонити пропускати в приміщення осіб у нетверезому стані із спиртними напоями, з валізами, господарськими сумками, пакетами великих розмірів, а також відвідувачів зі зброєю, боєприпасами, вибуховими легкозаймисними речовинами, небезпечними предметами для життя і здоров'я людей. З метою належного виконання зазначених заходів відвідувачів пропускати лише через центральний вхід, як в будівлю, так і в сесійну залу. Інші двері сесійної зали повинні бути зачинені. Забезпечити відповідно до затверджених правил пропускний режим шляхом перевірки документів, що посвідчують особу, підтверджуючи документи про приналежність до відповідної громадської організації. Звертаю увагу, що ми не обмежуємо право бути присутніми на засіданнях сесії Ради, а лише посилюємо заходи в цілях безпеки відвідувачів та виконуємо правила пропускного режиму в адміністративну будівлю по вулиці Жовтневій, 45 в місті Полтаві. У вас всі відповідно правила пропускного режиму маються на виконанні. Я дякую. Скажіть, будь ласка, сесія відкрита? Відкрита, так. А у нас в країні паспортний режим? Тобто, якщо громадянин пересувається містом без паспорту, тобто він не може потрапити на сесію. Так ви ж не змішуєте документи по місту пересування. Ви ж не змішуєте одне. А в чому різниця? Це не йому різниця. Ну, є різниця. Ні, а в чому різниця? Ну так, якщо режимний об'єкт. Так, шановні, це ж обладнання, чи майно належить територіальній громаді міста? Да. Цілком слушне запитання. У нас що, паспортний режим в державі, чи що? Шановні, я вам повідомлю, що зараз відбувається. І чому... Чого ти мовчиш? Слухайте. Так, я знаю, що це режимний об'єкт. Чого ти мовчиш? А ніхто не слухайте. Може сказати. А може міліція прокомментувати? Ні, я вам... Що зараз відбувається? Затверджені правила. Так, чекайте. Є Конституція України, яка прямо, стаття 34, прямо каже, що кожен громадянин України має право на... Ніхто не обмежує присутність. Якщо немає уявити документу, жодного немає, вона не може потрапити на сесію? Ви тільки що так сказали. Це може терорист. А може не терорист? А з паспортом може насильник? А хто буде вести відповідальність, якщо... Я задам питання. А хто буде нести відповідальність, якщо, не дай Бог, щось відбудеться в залі? Ви до чого підводите? Тобто приходить людина, показала паспорт і пішла. А ви хочете... Де зафіксовано? Що воно дає? Що дає? Вас ніхто не обмежує. До чого ви підводите? А якщо на вокзалах підходить міліціонер, перевіряєте паспорт, приїхати в Київ, або приїхати в Харків. Кажуть, покажіть свої документи, як тут будь. І ти показуєш. Якщо в мене немає, не показують. Забирають.
Тебе не розказують, покажуть. Не треба, Саша, не розказуй. Зразу в залі ночі такі роки. Саша, поки не вийдеш, тут сидіть чого зайдеш. Ви розумієте? Не можеш. Ні, я до вас звертаюся. Я свою суб'єктивну думку. Ні, так це є законодавство. Це на місцевому рівні. Дайте. Одна, що тільки на місцевому рівні. Я вас дуже поважаю, все, і позицію вашу громадянську. То от скажіть, для чого потрібно в цей час, якби це був 2010 рік один, сьогодні 15 рік, ну ви ж бачите, що відбувається навкруги і в країні, можливо ж якісь зробити зал.